Львовские отходы нашли очередное нелегальное место жительства. На этот раз они обосновались недалеко от столицы. А что же сам Львов? Избавился ли, наконец, от отходов? Или зловонные кучи продолжают нервировать местных жителей? Разбиралась Галина Якушко. Вывоз мусора из Львова бойкотируют два перевозчика, причем оба подконтрольны мэру города Андрею Судовому. Такое заявление сделал губернатор Львовской области Олег Синютко. Тільки дві компанії не можуть чи не хочуть вивозити сьогодні сміття. Це комунальне підприємство, яким безпосередньо управляє міська влада. І це компанія, яку привела міська влада в останній момент. І ця компанія за дивним збігом обставин перемагає на всіх останніх конкурсах. І буквально на следующий день після столь громкого заявлення губернатор провів зустріч з мером. Олег Синютко пообіцяв допомогти Вову вивезти відходи. Дав слово управитися за кілька днів. Свої претензії до перевізників я вже висловив. Я сподіваюся, що після вчорашньої зустрічі з міським головою станом на сьогоднішній вечір буде завершено вивезення твердих побутових відходів з території міста Львова. Мы решили проверить, действительно ли две компании, о которых заявил губернатор, начали вывозить отходы. Это одна из центральных улиц города, баки действительно чисты, а это уже Сыховский район. Здесь тоже почти все вывезли. Может, там где-то и есть, но у нас никогда. Нас дуже супер вывозят. В основном вывозят в большинстве случаев. Тут я не вижу, чтобы были где-то такие вот засмечены сильно. Ему не вот мусорник. Местные активисты уверяют, что проблемы с мусором в городе создают не перевозчики, а именно мэр Андрей Садовый. Це проблема, яку не тільки є якісь там удари на жалість, як Андрій Іванович це любить. Це є проблема в тому, що в нас є повністю ним завалена господарка. Ніякого, іменно проблеми в цих двох фірмах, нічого я не бачу. Це є просто проблема всієї політики Андрія Івановича Садового. А пока губернатор пытается помочь городу наладить полноценную работу коммунального сектора, львовский мусор продолжает колесить по стране. На днях около 7 фур вывалили горы отходов под Киевом в Обуховском районе. Найденные улики, чеки и тетрадки четко указывают на происхождение Львов. Теперь обуховские районные власти ищут деньги на утилизацию нелегальной свалки. Галина Якушко, Юрий Голубенко. Подробности телеканал Интер Львов.